танець під усім відому «Щедрівку». Гра на кобзі та вірш Ліни Костенко. У залі зібралося до сотні глядачів, а на сцені – вихованці Дніпропетровського фахово-мистецького коледжу. Серед них і донька пані Світлани. Дуже хвилююся, щоб в неї все вийшло, щоб все вийшло, але їй завжди кажу: Вікуся, ти в мене Вікторія, ти перемога, в тебе завжди все вийшло, ти, головне, вір в це і не хвилюйся, кажу, і все буде добре. В колективі і донька пані Юлії. Жінка розповідає, від виступу в захваті. Звісно, мене мама переповнювала гордість за свою дитину, гордість за колектив. І пишаюсь тим, що моя донька є учасницею цього колективу. 28 лютого 2022 року планувався великий концерт колективу, розповідає старша викладачка фахово-мистецького коледжу. Але через російську агресію він не відбувся. І ось за два роки танцюристи повернулися на сцену. Звичайно, сьогодні був перший виступ оновленого складу колективу «Подих». Вони виступали дівчата першого та другого курсів. Це тільки їх початок, і ми вже змогли зробити такий формат. Ми відновили 7 номерів за півроку, це дуже багато. Крім художніх номерів, організатори розповідали про наших видатних українських композиторів. В українській скарбниці дуже багато імен, які варті того, щоб ми зараз про них згадували. Особливо зараз, коли йде процес деколонізації, коли ми все більше і більше звертаємося саме до нашої спадщини, вивчаємо нашу культуру. Популяризуй українське – така основна мета цього концерту. А ще допомога ЗСУ, кажуть організатори. Збирали кошти на антидронову рушницю. Антоніна Чійко та Ілля Кононов. Open News, телеканал «Відкритий».